Вечір добрий. Підбиваємо інформаційні підсумки доби традиційно у цій порі. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Повернулись з передової. В Ужгороді зустрічали бійців АТО. Сесія міської ради вирішували важливі питання. Доля будинку профспілок, боротьба за право власнення. Досі без підземних смітників. Мукачівці чекають обіцяного. Почути світ, допомогти дитині відновити слух. За минулу добу бойовики три рази порушили режим перемир'я. Один боєць Збройних сил України отримав поранення. Про це повідомили в прес-центрі штабу АТО. На Луганському напрямку ворог зі стрілецької зброї провокував наших захисників біля населених пунктів Станиця Луганська та Кряківка. Унаслідок одного з ворожих обстрілів отримав поранення військовослужбовець Збройних сил України. Його оперативно доставили до військового шпиталю та надали необхідну медичну допомогу. Бійці ще одного підрозділу військових, 2-го гірсько-піхотного батальйону 128-ї бригади, яку ще називають «Закарпатський легіон», повернулися додому. Хлопці служили в найгарячіших точках та міцно тримали позиції українських військ на Сході. Зустрічали героїв рідні, друзі, волонтери. Перші емоції після тривалої розлуки з близькими бачили мої колеги. Втомлені після 8 місяців безперервної війни, зморені з дороги, але щасливі. Військовики 2-го батальйону 128-ї бригади нарешті повернулися додому. Їх зустрічають не менш щасливі рідні та друзі, волонтери. Щасливі, тому що вони тримали оборону 8 місяців на сході, додому практично не йшли. Це зараз вони приїхали всі додому у повному складі, всією 128-ю бригадою. Привітати наших захисників із приїздом додому прийшов і міський голова Ужгорода. Декілька днів пройде, ви відпочинете, щоб ваші керівники, ваші командири подали до нас заяви щодо отримання там матеріальної допомоги, щодо отримання земельних ділянок, щодо проведення медичного забезпечення. Все, що від нас можна буде зробити, від міста, повноцінне медичне забезпечення, лікування, там, протезування, стоматологи, всі інші фахівці, ми це все силами Ужгородської міської ради і нашими фахівцями з медичних закладів забезпечимо. Вони повернулися з самого пекла, мужньо воювали в найгарячішій точці, під носом у самих бойовиків у Зайцевому. І як справжні професіонали, не давали ворогу прорватися, незважаючи на постійні обстріли. Переважно вночі, в день так хаотично, а переважно з вечора і вночі. Саме головне – дух, що ми знаємо, що вдома нас хтось чекає і ми їх захищаємо. Ми молимося за вас, ми чекаємо на вас, ми пам'ятаємо, що наш спокій, наша воля в ваших руках. Навіть вдома, як справжні воїни, планують спочатку завдання укомплектувати батальйон особовим складом, а вже потім відпочинок. Але суто чоловіча професія військовика вже давно перестала бути такою. З-поміж чоловічого колективу є і жінки-військові. В армії нет женщин, в армії всі равні. Пані Ірина з гордістю розповідає нам, що вона фельдшер. Своєю роботою задоволена, але найважчими були ніщо інше, як обстріли та переживання за побратимів. Помагала бойцам, лечили, делали все возможное, чтобы вернулись живые и здоровые. Обстрелы, переживания за бойцов, чтобы все были целые, чтобы ни с кем ничего не случилось. Это самое страшное. Але війна є війна, і, на жаль, без втрат не обійшлося. Доволі-таки важке було завдання, не в повному складі повернулись. Є у нас втрати в особовому складі. Хочу, перш за все, перед сім'ям вибачитися за те, що виходили в одному складі, повертаємося зовсім в іншому. Пам'ятаємо цих людей і завжди будемо пам'ятати. Ну і відповідно, моя особиста думка, що в цілому батальйон справився на оцінку добре. Можливо, там у команди є якась інша думка, в принципі, висновки буде робити командир бригади. Я оціню дії батальйону в цілому на оцінку добре. Скільки часу військовики проведуть вдома на мирній землі, поки невідомо, але запевняють, після відпочинку повернуться на позиції і далі боронити свою батьківщину. Укріпимося, закріпимося, трошки віддихнемо і назад туди.
Двоє військовослужбовців, які загинули на сході України, отримали звання почесних громадян Мукачева. Таке рішення ухвалили на сесії Мукачівської міської ради. Також депутати перейменували одну з вулиць. Говорили про культуру та охорону здоров'я. Детальніше про хід засідання у наступному сюжеті. У великій залі Мукачівської міської ради зареєструвалися 32 депутати, що стало приводом розпочати сесію та розглянути ряд важливих питань. На порядку денному їх 27. На початку з пропозицією звернувся депутат Казибрід. Прошу внести до порядку денного проект рішення про затвердження положення про електронні петиції. Але підтримки його пропозиція не отримала. Одне з перших рішень, яке прийняли, це присвоєння звання почесний громадянин міста Мукачева Покиченку Михайлу Юрійовичу та Калабійці Олексію Васильовичу. Військовослужбовцям посмертно. Говорили також і про будинок національних спільнот. Для чого зараз проводилася експертна оцінка будинку Русинів, не зрозуміло. Мотивували представники влади це тим, що потрібно провести ремонтні роботи в даному будинку. Але для проведення ремонтних робіт не потрібно здійснювати експертну оцінку. Експертна оцінка замовляється тоді, коли майно або продається, або здається в оренду. Тому з подальшою долею будинку Русинів подивимося, що буде, для чого це була експертна оцінка. Міський голова, в принципі, обіцяє, що до літа повинні здійснитися там ремонтні роботи, то будемо бачити. Також депутати не підтримали ініціативу адміністративної колегії Закарпатського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України щодо скасування заборони продажу алкоголю вночі. Тож рішення залишається без змін. Також сьогодні на сесії ми надавали дозвіл податковий на продаж майна Мукачеводоканалу. Як ми знаємо, Мукачеводоканал має перед податковою біля 12 мільйонів податкових боргів. І частина майна Мукачеводоканалу перебуває у податковій заставі. Тому податкова просила надати дозвіл на продаж за аукціону 9 свердловин Мукачеводоканалу на покриття цих боргів. Говорили і про галузь здоров'я. Любов Манцич доповідає, у Мукачеві з початку року зареєстровано 6 випадків захворювання на кір. Одностайно внесли зміни до програми та виділили кошти з міського бюджету для послуги з вакцинації дітей. Доцільно виділити 200 тисяч для закупки послуги для проведення вакцинування. Чому саме послуги? Тому що в розвідній торгівлі вакцини немає. Для вакцинування батькам необхідно звертатися до сімейних лікарів за місцем проживання. Про порядок розміщення вивісок в Мукачеві також йшлося. На думку депутата міськради Юрія Кравчука, процедуру потрібно спрощувати. Нас ж заставляють зібрати десятки документів, зареєструвати їх у ЦНАП і зробити паспорт вивіски. Це додаткові кошти на виготовлення. Навіщо це робиться, на мою думку? Для того, щоб збирати персональні дані про підприємців. Іншого пояснення в мене немає, тому що можна спокійно сфотографувати будь-яку вивіску, показати містобудівній раді, вона його погоджує. Також рішенням більшості перейменовано вулицю Герцена Олександра на вулицю Воробйова Геннадія. А учні шкіл естетичного виховання отримуватимуть щомісячно 1000 гривень стипендії. Їх мали встановити ще у 2017-му, однак досі нема жодного. Минулого тижня мої колеги вже розповідали про те, що Мукачево до цього часу без підземних смітників. А тим часом, відвідавши місця їхнього потенційного розміщення, наші журналісти побачили лише неприкриті котловани. Чи відреагували відповідні служби на таке явне порушення усіх норм безпеки, дивіться у сюжеті. Нагадаємо, на вулиці Окружній 28, Івана Парканія 18, Росвигівська 34 та Свято-Михайлівська 8 до кінця 2017 року мали встановити підземні сміттєзбірники. Минулого тижня, проінспектувавши ці об'єкти, наша знімальна група ніяких підземних смітників не виявила. А от недбальство і легковажне ставлення до своїх службових обов'язків – так. Вириті і нічим не прикриті котловани практично на місцях всіх потенційних смітників. Отже, вулиця Росвигівська. Ну і фактично ніяких змін на вулиці Росвигівській. Єдине, на що і справді звернули увагу і швидше за все замінили, це ось цю огороджувальну стрічку. Видно, що стан у неї досить таки новий. Проте виникають інші питання. Ось тут у нас є опора на стрічку, там є опора на стрічку, тут є опора на стрічку. Як мали огородити той найнебезпечніший фрагмент, залишається загадкою.
Складається враження, що найнебезпечніший відрізок ніхто і не планував огороджувати. Стрічку нову начепили, до речі, після нашого сюжету, а її головну функцію – попередити та ліквідувати небезпеку – не врахували. Наступний пункт – вулиця Свято-Михайлівська. Тут накриті дошками ями оточили стрічкою. Правда, видно, що внаслідок вітру чи інших причин їх зірвало. Однак зрозуміло, що об'єкти перебувають у стадії ремонту. Далі вулиця Івана Парканія. Тут якраз тривають роботи зі встановлення підземних сміттєзбірників. І насамкінець – вулиця Окружна. Це єдине місце з чотирьох, де підземні сміттєві баки вже встановили. Наступного після зйомки дня на сторінці управління міського господарства Мукачівської міської ради з'явилася інформація, що, цитую, силами ММКП ремонтно-будівельне управління завершено роботи по влаштуванню місцевих контейнерів для збору побутового сміття по вулиці Парканія Івана номер 18 та по вулиці Свято-Михайлівська 8. От такі сучасні європейські підземні сміттєзбірники з'явилися нещодавно на вулиці Окружній. Все як належить, поки об'єкт не зданий в експлуатацію, оточений він ось такою от стрічкою. І тепер питання до відповідних служб. Невже для того, щоб ви почали якісно виконувати свою роботу, ми повинні знімати про це репортажі? До слова, якби підрядні організації відповідально ставилися до своїх обов'язків, вчасно виконували роботи, за які їм заплатили кошти, і немалі, конкретно в цьому випадку не менше мільйона гривень, з кишень платників податків і вчасно, подібних ситуацій та відгуків вдалося б уникнути. А тут була яма, та тут і діти падали, викидали, вилазили, люди витягували дітей. Були, так? Такі ну, та, бо не закладено було тими досками. Не закладено було. Я не знаю, де те государство, де те правительство, де то ті наші мери дивляться, куди вони дивляться, що вони роблять. І все, і ніякої відповідальності нічого ніхто не несе. А ми то платимо, правильно? Закарпатські митники прокоментували затримання великої партії контрабандних цигарок, замаскованих під пиломатеріали. Нагадаю, 24 січня в зоні митного посту Ужгород зупинили вантажівку, водій якої намагався перевезти через кордон незаконні цигарки. В зону діяльності митного посту Ужгород заїхав вантажний автомобіль польської реєстрації під керуванням громадянина Білорусі, який подав до митного оформлення документи, в яких значилося, що даний транспортний засіб перевозить вантаж, пиломатеріали транзитом з території Російської Федерації до Чехії. Було прийнято рішення провести поглиблений огляд транспортного засобу в боксі поглибленого огляду. В результаті чого були виявлені незадекларовані за встановленим порядком та приховані від митного контролю тютюнові вироби значної кількості. Наразі працівники фіксують дане правопорушення, яке попередньо класифікується за частиною першої статті 483 Митного кодексу України. Усі провадження, за якими проводилася передача конфіскованого майна Державною виконавчою службою, витребувані для перевірки. Нагадаю, нещодавно була оприлюднена інформація про ймовірну безоплатну передачу ДФС конфіскатів. Мова йде про утилізацію тютюну та алкогольних напоїв. З цього приводу проводив нараду і голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Наразі відомо, що цим питанням займаються і правоохоронці. Це вже питання правоохоронних органів, які нададуть правову оцінку діям посадових осіб органів ДФС. І я думаю, що ви також будете проінформовані про це згодом. Ці питання є дуже складні і вони є дуже болючими для громадськості. І міністерство вживає заходів щодо змін, проведення змін в роботі органів Державної виконавчої служби. А змін передбачається немало, а це і створення інтерактивної карти органів ДВС з оперативними показниками роботи. Це означає, що будь-хто зможе в режимі онлайн переглянути роботу виконавчої служби. Також буде створена рубрика, у якій громадяни зможуть поставити свої питання та отримати відповіді стосовно виконавчого провадження. Але найголовніше – це постійна звітність ДВС перед громадськістю. Доля будинку профспілок, про який наші журналісти вже неодноразово розповідали у попередніх випусках новин, так і залишається невизначеною. Закарпатська профспілка продовжує боротьбу за збереження права власності на будівлю, натомість Закарпатський окружний адміністративний суд не втрачає надії отримати будинок у власне користування. Більше розкаже Андрій Білканич.
Закарпатська профспілка закінчила минулий рік в боротьбі за збереження власної будівлі. Новий рік кардинально не змінив ситуацію, за словами голови обласної профспілкової організації, в прагненні заволодіти будівлею, Закарпатський окружний адміністративний суд користується всіма можливими методами тиску. Суди не зупинилися. І за цей період відбулося декілька таких цікавих моментів. Нас спробували відключити від електроенергії. Незважаючи на це, профспілки продовжують перебувати в будівлі. Електроенергію завдяки зверненню і допомозі голови облдержадміністрації Геннадія Москаля вдалося відновити. Однак це не вирішує ситуацію, констатує Володимир Флинько. Вона на сьогоднішній день заморожена. Представники виконавчої служби до нас не приходили, бо згідно чинного законодавства, спочатку ми повинні би були здати приміщення Фонду державного майна. Повинен був бути зроблений акт прийому передач, а після цього мало бути вирішено, як далі бути з приміщенням. Але суд не витримав таких речей. Він вважав, що це власть, ми приймаємо рішення і ми самі вирішуємо всі питання. В цій історії Закарпатська профспілка виявила цікавий факт. Виявляється, що в 2011 році розпорядженням Кабміну окружному адмінсуду було виділено приміщення площею 2000 квадратних метрів на території військової частини в обласному центрі. Однак воно, каже пан Флинько, так і не було застосоване згідно призначенню. Отут і стоїть питання, що останнього треба вибити, це нас, профспілку, яка на сьогоднішній день піднімає болючі питання захисту населення, захисту людей. Да? Тоді нас треба просто вдавити, щоб ми могли мовчати. Ні, ми мовчати не будемо. Враховуючи всі обставини, делегація Закарпатської профспілки на днях проведе зустріч в Кабінеті міністрів України, де вкотре зустрінеться із першим віце-прем'єр-міністром для вирішення долі будинку профспілок. Двоє мукачівців загинули у вогні. Учора опівночі загорівся житловий будинок на вулиці Перемоги. Вогнеборці пожежу локалізували швидко, однак врятувати людей не вдалося. Повідомлення про дану подію в оперативно-рятувальну службу надійшло о 23.22. Для ліквідації пожежі було залучено два чергові відділення 17-ї державної пожежно-рятувальної частини, що дислокується у місті Мукачево. Фактично, уже на час прибуття до місця пожежі у ході проведення самої розвідки вогнеборці виявили два тіла чоловічої статі. Результатом пожежі стали знищені 3 квадратних метрів підлоги, крісло та диван. Причина пожежі встановлюється. За попередніми висновками можна вважати, що саме займання відбулося від порушення правил експлуатації пічного опалення. Там в житловій кімнаті стояла своєрідний камін, і біля нього на близькій відстані розташовувалося крісло. Фахівці не виключають таку версію, що від цього каміну жаринка могла потрапити на саме крісло, і далі відбулося займання. Фура на узбіччі. Вже кілька днів на трасі Київ-Чоп не можуть підняти вантажівку, яка перекинулась та злетіла з дороги. Водій, громадянин Сербії, не впорався з керуванням на слизькій дорозі ще у неділю. Оскільки автівка завантажена яблуками, підняти її не так легко. Зараз водій очікує на допомогу по розвантаженню авто. Лише згодом вантажівку зможуть поставити на колеса. Пробиває шини заради розваги. Вже третій місяць поспіль виноградівцям дошкуляє невідома жінка, яка 3-4 рази на тиждень, окрім суботи та неділі, вночі гуляючи вулицями міста, пробиває шини припаркованих автомобілів. Спершу вона це робила шилом, згодом – ножем. Закарпатські ЗМІ повідомляють, що до одного з виноградівців жінка протягом 2 місяців здійснила 15 навідувань, під час яких зробила 30 проколів шин. Інформація про невловиму жінку шириться соціальними мережами, в яких дописувачі просять допомогти її знайти. У січні-грудні 2017-го за субсидіями на Закарпатті звернулось на 43% більше домогосподарств, аніж роком раніше. За відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг звернулось 200 тисяч домогосподарств. Про це повідомили в Головному управлінні статистики в Закарпатській області. Протягом 2017 року призначено субсидії для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг 192 тисячам домогосподарств, що становило 96% від загальної кількості. З них 61 тисяча у міських поселеннях, 131 тисяча у сільській місцевості.
У товаристві «Закарпатгазбут» у платіжках за грудень суму рекомендованого платежу відокремили від загальної інформації про заборгованість або переплату. Аналогічні зміни відбулися і в особистих кабінетах споживачів на сайтах. Відповідні зміни відбулись у зв'язку з численними зверненнями побутових споживачів природного газу Закарпатської області та згідно з роз'ясненнями НКРЄКП щодо формату подачі інформації в платіжному документі. Варто додати, рекомендований платіж не відображений як заборгованість за спожитий природний газ і носить суто рекомендаційний характер. Його несплата не є підставою для припинення постачання газу клієнтам компанії. В Ужгороді відбулось засідання Федерації футболу Закарпаття. Говорили, зокрема, і про конфлікти, які виникають під час ігор. Нагадаємо, під час футзального турніру між двома командами сталася сутичка. Враховуючи те, що турнір проходив під егідою Ужгородської футзальної ліги, зі свого боку Федерація футболу Закарпаття розглянула інцидент в більш широкому аспекті. До ініціаторів інциденту були застосовані дисциплінарні санкції. Так як там все ж таки було прив'язано до ігрових ситуацій, так, то воротар по цьому моменті, який ми бачили, коли він з метою нанесення травми атакував, може отримати до 5 ігор. Так що травми він не завдав. Слід зауважити, що дискваліфікація двох гравців відбуватиметься, якщо вони будуть заявлені або ж перебувають в командах обласного чемпіонату з футболу. Дисциплінарне рішення вже прийняла Ужгородська футзальна ліга, зазначає перший заступник голови Федерації футболу Закарпаття Мирослав Щербей. Також під час засідання присутні узгодили у майбутньому не розпочинати матчі без залучення правоохоронних органів або ж належної приватної охорони. В Україні необхідно посилити відповідальність медичного персоналу за видачу фальшивих довідок про вакцинацію. Про розробку таких законодавчих змін повідомила виконувач обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. За словами чиновниці, в МОЗ почали розробку законодавчих змін щодо вакцинації, які чітко регламентують питання обов'язковості вакцинації. Посилять відповідальність за відмову від щеплень без медичних протипоказань, видачу фальшивих довідок та, головне, забезпечать дотримання рівню якості вакцин, які використовуються в Україні, та допоможуть формувати лікарську культуру щеплення та поствакцинального контролю. Закарпаття отримає від Угорщини 8 тисяч вакцин від кору. Країна надасть вакцини як гуманітарну допомогу. Вантаж очікують вже завтра. Після відповідного звернення Закарпатської ОДА до Генконсульства Угорщини в Ужгороді уряд цієї країни прийняв рішення виділити області 8 тисяч вакцин як гуманітарну допомогу. При цьому Угорщина не є виробником вакцин, а закуповує її в інших країнах. Іршавські школи та садочки закрили на карантин через кір. Відповідне рішення винесли на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Іршавської РДА. Через складну епідемічну ситуацію було вирішено призупинити навчальний процес в дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладах з 25 січня по 11 лютого. Жорстка бійка дівчат у школі на Виноградівщині закінчилася струсом мозку. Восьмикласниця потрапила в травматологію через травму голови. Інцидент трапився у Вилоцькій школі. Десятикласниця побила дівчину-восьмикласницю, молодшу від неї на 2 роки. З'ясовувати стосунки почала старша дівчина. Згодом десятикласниця почала тягати іншу школярку за волосся та вдарила її в живіт. Після того, як восьмикласниця впала, старша почала бити її ногами. На допомогу прийшли вчителі школи. Потерпілу з травмою голови доправили до лікарні. Наразі вона лікується в травматології Виноградівської лікарні. Правоохоронці встановлюють усі обставини бійки. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Повернути слух дитині – найбільша мрія батьків дворічної Інни. Дівчинка не чує з народження. У 1,5 роки лікарі поставили невтішний діагноз – глухота 4-го ступеня. Єдина надія – придбання слухового імпланта вартістю майже 900 тисяч гривень. Таких коштів у родини немає, тож батьки просять допомогти усіх небайдужих відновити дитині слух. Інні Антонь із села Поточок, що на Хущині, всього трохи більше 2 років. Але дівчинка не чує практично нічого з самого народження. Замічали, що вона не чує. У нас старший такий дуже енергійний хлопчик, що постійно громкий такий, постійно стукає, гриме. Вона як спить, так і спала. Кличеш на ньому, вона взагалі не, на ім'я взагалі не реагувала. Я її любив, коли вона ще була вродила, та я радів. Я б хотів, щоб вона зі мною гралася м'ячом, в телефоні мало там, але вона не може, бо не реагує та і не може. Я б її хотів навчити читати, писати, говорити.
Двохстороння сенсоневральна глухота 4-ї ступені. Такий діагноз поставили дівчинці у рік і 4 місяці у Інституті отоларингології імені професора Коломійченка Національної академії наук України в Києві. З того часу Інна носить слухові апарати, але вони не допомагають дитині почути світ. Кохлеарна імплантація, потрібно вживляти імплант. Це тільки на одне вушко йде ця операція, яка він коштує 879 тисяч. Нам дали чек в Києві зразу. Сім'я Антонь мало забезпечена. Мати Інни – домогосподарка, доглядає за дітьми. Батько – сезонний робітник. Наразі на заробітках за кордоном. На жаль, у нас таких грошей немає великих, то пошти зараз около мільйона потрібно. І звертаємося до всіх, хто скільки може, щоб допомогли нашій донечці придбати цей слуховий імплант, щоб вона чула в подальшому і могла нормально розвиватися, як здорова дитина. Поки дівчинка стоїть у черзі на операцію, всіх небайдужих родина Антонь просить долучитися до доброї справи, допомогти Інні почути світ і жити повноцінно. Будь-які кошти, навіть і незначні, батьки просять перераховувати на рахунки, реквізити яких ви бачите на екрані. Карта Ощадбанку матері Віти Іванівни Антонь 51-67-49-01-18-78-86-95. Карта Приватбанку батька Романа Юрійовича Антонь 51-68-75-73-45-74-90-81. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Доступ до публічної інформації – круглий стіл в Ужгороді. Зимові розваги – де відпочити. Перерахунок субсидій – соціальні норми. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе та на все добре.